Я знаю три слова, три матерных слова. И знанием этим я вышел из дома. На самом деле мы едем в Нью-Джерси тренуватися. Сьогодні буде тренування по стронгмену. Ми їдемо до Джоні. Хто знає, хто це такий. Це наш, як би це правильно сказати, виходець з України. Його дідуля, бабуля жили у нас. Лемко. Ось. Він вже є справжній американець. І ми їдемо до нього в гості тренуватися. У нього самий великий, самий крутий зал по стронгмену, який я не тільки бачу вживу, а який я взагалі бачу від когось в інстаграмі там і тому подібне. Так що, ребятка, відео буде трошки довге. І якщо тобі цікаво зразу тренування, ось тут я впишу час, з якого тобі треба буде дивитися. Куди тобі треба буде нажати, щоб зразу почати тренування. А зараз ми будемо показувати, як туди добиратися. Тому що реально, якщо сісти на машину з Нью-Йорка в Нью-Джерсі, доїхати як два пальці в асфальт. Тобто сів 50 хвилин, ти там. Це прямо вже десь не міло в центрі. Ось. Але так як курва без машини, то є трошки трудно. Тому я зрідка до нього їздив. Зараз можна сказати, що не їздив, тому що я не тренувався по стронгмену, тому і не їздив. Але так як пора братися за розум, спини я залікував, почуваю себе супер-мега-суперменом, супермощним чоловіком. Так що треба щось робити. До метро мені йти від під'їзду буквально ось 2 хвилини. Я зараз біля станції метро. Але треба зайти, взяти щось в магазині перед тим, як сідати. Так що йдемо в магазин. Ось вона станція метро возле дому моєго. Так що так, роздивимося, що до чого. Що я хотів сказати, що проїзд коштує в нью-йоркському метро 2,75. Оп! Одна поїздка. Але в мене 7-дневний безліміт. Так що я плачу $32 в тиждень. Ось. Щоб курва ще не було мого трейна. Ось ми їдемо в сторону Манхеттена. А потім в Манхеттені ми пересідаємо на... Не на... Тобто тут взагалі-то тут трейн говорить і на метро теж. Але... О, курва, мать, блядь. Чекати 13 хвилин. Не? Та я, блин. Там вже, що є, то є. Короче, буде чим зайнятися. Ось показує, що ми трейм буде через 13 хвилин. Через те, що сьогодні неділя. Ось. Які мене очі дасть, блядь, як наркомана. А чому? Тому що я спав тільки 4 години. І не виспався, блядь, того. Але нічого, при цьому виспався. Я майже цілий місяць я спав. Так що пора брати себе в руки і щось робити. Я ще встигну здрімнути зараз в трені. Але я ж не договорив. Ми тут за поїзд теж кажу трейн, так що похер, там метро чи трейн. Тобто реально з метро, ми потім їдемо в Манхеттен і ми переставимо на реальний поїзд. І Нью-Джерсі. Десь яка рівненька, гарна, правда? І там уже звідти теж є кусочок до спортзала.
іменно з станцією. Але я думаю, що Джоні мене забере, як завжди. Так що ж, де метро? Нарешті. Ну що, я буду сидіти. Народу кучу, але я все-таки присяду. Я сів, я в дорозі їхати 50 хвилин і потім пересяду на поїзд, вийдемо на 34-й. Це тому на поїзд. Я, в принципі, не знаю два варіанти. Я можу або вийти на 42-й і сісти на автобус, як я робив прошлого разу. Сісти на поїзд. Не знаю, що краще. Буде поїзд чи йде. Якось цікаво. Бачимо цю ситуацію. Є час. Train. Було зупинка Times Square, але ми вийшли на 34-й. І я вирішив все-таки піти на поїзд, тому що це там. В чому прикол, що поїзд не запізнюється, майже з автобусом частіше бувають проблеми. Так що ми зараз виходимо, йдемо на Penn Station і будемо їхати. Окей, ось, заплутатися. Тут особо не заблудишся, навіть якщо ти без телефона. Ось, Penn Station, 34, значить нам треба йти в цю сторону. Поїхали. Так що погнали наших городських. Хто не поняв, ми сіли в Брукліні, виїхали в Манхеттені. Ага, можна і туди виходити, і туди, і туди. Куди хочеш, туди виходь. Тільки виходь. Окей. Так і зробимо. На вулиці погода досить непогана. Сніг нема, вітру нема, дощу нема. Плюс так два, не більше. Я надіюся, якість звуку нормальна. Я раніше говорив, що я взяв новий мікрофон. Не ціпляється сюди, він зразу підключений до телефона. Ух, курва, вітер задуває. Ага. По пам'яті зараз попробуємо пройти. Ага, значить це наш Мейсіс. Я коли знімав про Black Friday випуск, я сюди йшов, це ж саме H&M. Зараз тільки я подивлюся, куди я повинен, куди я маю йти. God bless America, United States of America. Пішли. Жовтенькі таксішечки. Ось метро 1, 2, 3. І Madison Square Garden, де б'ється завжди наш Васька Ломаченко. Бля, не спів. Ох, сорі за мою примітивну лексику. Стину. Один стину. Хоп, хоп, хоп. Переходимо дорогу. Зараз подивимося. Встигає на поїзд чи не встигає. Тобто сьогодні мені прийдеться чекати на нього. Ось.
До речі, трошки більш прохладно, ніж було в Брукліні. Так. Окей. Значить, це є наша Penn Station. Я вже тут був, просто я заходив з другої сторони, напевно. Тому я не поняв. Pennsylvania Station. Welcome. Ми їдемо Нью-Джерсі, значить що? NJ транзит нам наліво. Не дуже я хочу йти на касу. Я б легше купив біля автомата. Квиточок. Зробимо. Я там тою стороною запхав, курва мать. Куда це іти? What way? Raleigh? Yeah, Raleigh, yeah. See from here? Yeah. Just go down and take the Trenton train. That way? Okay. Okay. Any train that says train. Yeah, thank you. Які добрі поліцейські. Так. Йдемо розбиратися. Я вроді пам'ятаю, що не помиляється, є трек 2. Чак 1. Відправляється 12.15, курва мать. Так що зараз 11.35.
мене ще аж 40 хвилин до мого поїзду. Значить, якийсь я промахав, що відправляється швидше. Я приїхав 40 минут. Поїзд, може, трошки менше. Все. Наш. Все взяв, нічого не забув. Пішов. Я це місце пам'ятаю. Спускаємося вниз. Не хочу Джонні дергати, просто викличу Uber. Ну, там люди плюс зараз. Ми йдемо тренуватися. Там буквально до нього їхати 10 хвилин на машині. Може трошки менше. Зараз я подивлюся. Скільки. Все-таки я курва жалів, я чекав на цей поїзд довго. Хвилин 40. Якщо б я, здається, що я хвилин 5 запізнився. На хвилин 5. І того мені прийшлося довго чекати, того я приїхав пізніше. Я мав приїхати в нього. Перший прийду десь. Перший 15. Ідемо визивати Uber. Джерсі, тихенький, спокійний, без машини тут ніяк. Просто-напросто ніяк, з точки А в точку Б добиратися довго і нудно. Не то, що в Нью-Йорку, там, в Манхеттені, в Бруклінь сів на трейн, бам-бам-бам. Куча ліній, куча всього, комфортно, тут так не пройде. От, Нью-Джерсі. Йде на Uber. Uber вже в дорозі. Я вам покажу трошки околицю. Це, напевно, якась їхня основна станція, тому що вона така досить маленька. Плюс там стоять зразу патрульні поліцейські машини, щоб зразу когось наказати. І моя сумка. Все, приїхав наш Uber. Сідаємо в машину. До речі, 7 доларів вийшло таксі. І щоб я чув мішком, це і курва 25 хвилин. Але часу в мене нема. Hello, Roman. Yeah? Скоро вона, напевно, мене знову з другої сторони скинула, бо тут є цей адрес, але цей будинок треба обходити. А, ні, навкруг, все, я бачу. Підходжу. Муха. Машина за машиною. Я кажу ще раз, без машини в Нью-Джерсі ніяк.
То що добратися з точка в точку без цієї машини швиденько поїхати. А громадський транспорт тут не дуже вигідно. Автобуси часто затримуються, їдуть, їздять повільно. І тому так. Не бачите пішохідний перехід. Окей. Три малишки Джоні, Хаммер, Рав, це Додж і Гольф, кабріолет, блін. Hello, bro. What's going on, man? I'm fine. Good to see you. Hello. Давайте вам покажемо трошки зала, поки ми почнемо тренуватися, щоб ви себе розуміли, що тут є. А тут є повністю все, що тільки можна собі захотіти. Брайан Шоу, Хафтер Бьонсон, блядь. Ніхто не має стільки всякого стронменівського обладнання, наскільки має він. Слава Україні! Зараз будемо починати. Можете розминатися. Thank you.
Это получается, называется прессотерапия. 10 хвилин мене попрожимало. Спочатку ноги, потім спина, потім збоку, блин, все на будь-що. Дві штуки баксів коштують такі масажери, щоб ти собі поняв. А що ми йдемо до 12? Так що тут ясно, що погано. Я роздягнувся, тут що я роблю? 125 кілограмів зробив на повтор.
сильно болять мене передпліччя, позавчора був жим. Я відчуваю, що в передпліччі були відновлення, я би набагато краще робив. У мене змагання через тиждень, так що я взагалі їх трогати не буду. Зроблю легкий жим, тільки і все. Це зробимо в підході, зробимо акцію, потім ще по ходу побачимо, що будемо робити. Значить, чому я роблю без футболки? Тому що лифт новий і він скользить по футболці, а по шкірі він проходить нормально. Що ще хотів сказати? Що значить не робити? Це взагалі як перший раз тримаю його в руках, блядь. Я закотив, блядь, 113 кг, мене почало, блядь, носити, піздець. Я 110-100 я живу, блядь, без проблем. А тут такий повний піздець. Нічого, я думаю, що... Здравим буде вилітати, мені як два пальця поставити, на 150 можна буде зробити до кінця весни. Так що, якось воно так. Сьогодні підходив, може зараз спробуємо свою силу, підкидаємо трошки з рами, є можливість це зробити. Подивимося. Третій пішов саме легше, саме більш впевнений серед всіх. Зараз, напевно, трошки подухаю стоки, потім прийдемо трошки на акцію. Всього по чуть-чуть. Нема балансу вообще. Ніяк. Не носить эту курву. Цей пішов на 4, легше. Не то, що можна було накірячити, але нема смисла. Сильно болять руки. Сильно болять передпліччя вже третє тренування. Не болить, це не є травма, просто кліпатура не жорстка. От. А, до речі, у Джоні є цей тараган. Він коштує порядка $400 зараз. Там іде куча насадок на все. Словом, все, згадав. Я думаю, що на цей тиждень все пройде нормально. Але
Це як заново братися до всього. Так якось. Зараз подивимося, що буде дрешти вправами. Але цікаво, мені подобається. Я згадую цей смак цього всього. Тому що воно так все приїдається, все буденне і тому подібне. Зал дома робота. Зал дома робота. Понеділок. Якась подруга. Зал дома робота. Понеділок. Даняв. Ну коротше, ми. Так що, йдемо на Аксел. Що нахер тих. Ой, сорі за мою цю, я просто. Хватить жовує, того що в мене вже болить, все на кучу. Чуть-чуть покрутився. Нормально, зараз йдемо зробимо фармер вол, зробимо йок і потім покидаємо колесо, напевно.
пройшов з фермерами. Кані заробив 120 на руку. Чого більше награв того, що не треба. Після такої перерви. Плюс вже руки зриваються. Того, що непривично. Ми ж нічого тяжкого не робили. Так що за стільки часу на першого тренування я задовільний. Трошки побігаємо йок і дай Бог покидаємо голос. Погодка шепче. Вулиця десь плюс 2. І тут зараз по плану просто там не виходить, бо там чувак кидає каміння. Зроблю тайр-фліп. І ще чуть-чуть і додому. Ось яка тут у нас погодка. Красота, ляпота. Ось що я ще хотів показати. Ось тут я кидав кеги. Як можна говорити, що я можу схотіти додому і вернутися додому? Ну, це просто дред собачий. Не знаю, як можна проміняти таке життя, а то, яке було там. От так от. Понятно, що рідня. Скучаю, діти ростуть. Племінники без мене приїдуть, вже будуть старші. Але таке. Головне мені, що головне, що мені тут добре. А всім решту завидайте мовчки. Може це комусь адресовано зараз, не знаю, але хай буде так, хто так думає. Колесо 900 паундів, курва мать, бля, 410 кілограм. Ледве підняв, а то вже трудно, сили нема, повний піздець. Але я згадую молодість. Що ж я хотів сказати? Перше, що легше, друге, важче. А, болить через те, що внизу мене болить. Тут ж, виходить, я нагинаюся і ногами піднімаю. Ноги не розрізати, того все так криво і виходить. Ще чутьока і... Дамо. Yeah. Lightweight, baby. Lightweight.
Ребятка, ребятульки, на цьому буде кінець. Як я зробив кінці 290, що там 95, трошки пробігся, пройшовся. Тож згадав молодість, рішив, що більше не треба. Тому що... І так до хрена сьогодні зробив. До хрена. Так що ми зараз через півгодинки вже на поїзд і додому. Повірю, можливості, ще щось дозніму зараз. Так що, поки що не прощаюся. Люблю вас, цілую. So, thank you for today and hey, say hello to Ukrainian followers. Up to Ukraine. Yeah. Okay, bro. Take care. Bye, brother. See you. Alright, up to you. Yeah. Yeah. Все, ребят. Finish. Ось під'їхав наш Uber. Ой, це ще я нічого не забув. Шнур. Це аманець. Штангельки. Магнезія. Сумка. Віда. Совість. Блять, совість забув. Його пересетет. Hello. Roman, yeah. Take care. Готово? Наша станція. Треба зайти ще в магазин щось купити. Попити. Тому що в мене нема. А зараз я почну ловити судороги. Буде піпець. Просто. Я вже ж то знаю, що можливо, що може бути. Тільки, курва, я не бачу когось магазину. Ага, окей. So. Express News Cafe. Окей. У мене є рівно 9 хвилин чи 8 до поїзда. Раз. Нормальок. Гідрейт буде саме воно, ізодрінк, якраз. Краще всього зайде. Вафельки у мене є. Що не страшно. Та вроді би все. Hello. Ось десь. How much? Thank you, sir. Oh, no. All in my hands. Have a good night. Йот! Що ти вбило? Ага, ми сюди піднімаємося. Скоро буду їздити сюди. Я вже, вроді би, четвертий або п'ятий раз сюди їжджу. В цьому році перший раз. Що я скажу, що я дуже сильно задоволений сьогоднішньою поїздкою. Вирвався з дому нарешті.
Все сонного дрімучого, блін, Брукліна. Не те, що сонного дрімучого, це я винуватий. Ще, крім роботи, тренувався, спав цілими днями і більше нічим не займався. Так що воно мене трошки включило психологічно на якісь подвиги. Зараз купляємо так само білет карточкою. Давай, готуємо тебе кешом. Я падуха, блядь. Курва, дай мені квиток додому, блядь. Я хочу додому. До себе додому. Це я Бруклін маю на увазі, а не чудниці. One way ticket. Нарешті. Exit. Finally. Паратрі стекло. О, бляха. Коротше. Ні одної файної гілки. Поїзд. Нема з ким позачіпатися. Аж кров серце капає. Ну нічого. Придумати. Краще почекати, поки вони всі пройдуть. Зараз вийдемо наверх, будемо робити висновку. Ось тільки там, де елевейтор. Черга була там тільки, де елевейтор. Година є на роботі, не година, хвилин 50. Напевно, то, що на 8 я встигає. Так що зробимо висновки за сьогодні. Я дуже доволений, що я задовільний, що я нарешті вибрався з дому і зробив щось толкового. Тренуванням теж задовільний. Поганому танцору. Самі знаєте, що мішають, але все щось відмазується. Ну сьогодні відмажуся тим, що я спав 4 години. І те, що в мене кріпатурять руки так жорстко перед пліччям вже тиждень, мені просто треба дати їй відпочити, і все буде класно. Буде її толкати, і жати, і закидати. Бо було дуже важко прокручувати колоду. Так що шум. Так що я скажу, о курва, знову сходив. Я не шукаю легких шляхів. На цьому на ескалаторі, а я пішком по сходах. Блін, втратив свою думку. Ага, знайшов. Через тиждень, через 6 днів змагання. Будемо виступати. О, мій рідний Нью-Йорк. Ось. Де я зайшов, там я і вийшов. Манхеттен. Тут навіть повітря інше. І настрій зразу міняється. Столиця світу, Нью-Йорк, як не крути. Тут все по-другому. Так що, в принципі, ніколи не любив якісь мегаполіси. Тобто, якщо брати Україну, то я ніколи б не хотів жити в Києві. Щось таке велике місто, мільйонник. А тут це просто в кайф. Просто в кайф. Так що сьогоднішній супер-мега крутий і довгий випуск ми закінчуємо. Я вас цілую, люблю. Хто дивився з самого початку до самого кінця, самий великий тобі респект і до нових побачень. Я ще може зніму щось на тижні, а потім на наступний випуск буде змагання. Це буде, ще раз нагадую, субота.